Я перепрошую, я фіксую. Я є ж цей фотограф і Станьте, будь ласка, там і журналіст. фіксуйте все, що вам необхідно. А чому я там повинен стояти? Я є начальник ЮПЧС Клаври, я можу де забажаю тут Тут стати. працює поліція. А що тут таке відбулося? Потім поліція розкаже. Що відбувається?